Протягом 2018-го до Білгород-Дністровського міськрайонного центру зайнятості по допомогу звернулись 1965 осіб, з них 70% – це жінки, та майже 30% – молодь. Працевлаштовані в минулому році більше 1000 людей. Наші безробітні проходили професійну підготовку, перепідготовку, підвищували свою кваліфікацію та проходили, отримували робітничі професії. Загалом кількість склала 440 осіб. У тимчасових роботах брали участь 410 безробітних. Більша часть з них – це сільське населення, 335 громадян. З компенсацією єдиного соціального внеску було працевлаштовано 8 осіб, і роботодавцям на даний час виплачується компенсація. Вона складає щомісячно майже 1000 гривень за кожного працевлаштованого такого безробітного. Крім того, одна особа у нас отримала в минулому році одноразову виплату допомоги по безробіттю та зайнялася підприємницькою діяльністю. Також одна людина отримала ваучер на перепідготовку заробітничою професією з комплексного обслуговування та ремонту будинків, кажуть у службі зайнятості. Крім того, станом на кінець звітного періоду, тобто на 1 січня, у нас перебувало на обліку 760 безробітних. З них 667 осіб отримували допомогу по безробіттю. Середній її розмір склав 2616 гривень. На одну вакансію у нас претендували на 1 січня 10 безробітних. Загалом вакансій було подано майже 2 тисячі. Середній розмір заробітної плати, яка склалася в цих вакансіях, складає 5365 гривень. Кількість роботодавців, які мали ці вакансії, склала 314 роботодавців. У службі зайнятості допомагають знайти роботу і людям з інвалідністю. Так, у минулому році до них звернулось 54 особи та 18 з них вже працюють. На сьогоднішній день перебувають на обліку 13. Крім того, обслуговуємо і внутрішньопереміщених осіб. Їх було в минулому році 26, з них 7 пройшли навчання та працевлаштовані. На сьогодні перебуває на обліку 11 осіб з числа внутрішньопереміщених осіб. Крім того, надаємо послуги демобілізованим учасникам АТО. В минулому році до нас звернулося 40 осіб, працевлаштовано 7, 3 особи пройшли навчання. На сьогодні перебуває 19 осіб. Як зазначили в центрі зайнятості, на сьогодні є майже 100 вакансій. Загалом на роботу запрошують вчителів, лікарів, бухгалтерів, інженерів, програмістів. Але найбільше у нас на обліку перебувають безробітні сфери послуг та торгівлі, тому є такий дисбаланс між попитом та пропозицією. І на даний час таким інструментом урегулювання цього дисбалансу, ми вважаємо, є навчання. Тому пропонуємо з перших ланок, тобто зі школьної скам'ї, пройти тестування, визначитися з професією. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.